Привіт! Вітаю вас на каналі Art Pro. Сьогодні ми малюємо осінній пейзаж аквареллю. Для цього пейзажу візьміть акварельні фарби, папір, пензлі різного розміру, склянку з водою. Спочатку легким рухом намітимо лінію горизонту, а далі будемо імпровізувати. На широкий пензлик наберіть води і трішечки синьої фарби. Таким чином, небо буде мати легкий блакитний відтінок. Змочіть папір аж до лінії горизонту і на мокру поверхню додавайте блакитну фарбу. Вона добре розтікається по мокрому. Внизу аркуша трішки збоку малюю озеро. Тому тут теж зволожую папір із додаванням синіх відтінків. Але ближче до лінії горизонту робимо колір прозорим, світлішим. Праворуч охрою малюю острівок, берег. Одразу додаю жовту фарбу, місцями коричневу. Фарби добре розтікаються на мокрій поверхні, утворюючи незаплановані відтінки та форми. Але нам цього й треба. Дозволяємо фарбам працювати самостійно. Фіолетовим або синім кольором малюємо ліс на протилежному березі озера. Ось такі гострі верхівки мають ялини і більш округла форма крони у листяних дерев. Тут правий край лісу не домальовую до кінця, бо тут буде інший предмет. А зараз вам потрібно дочекатися, щоб фарба на небі добре просохла. І вже по сухій поверхні починаємо малювати жовтим кольором крону дерев, що ростуть на острівку. Ось такими хаотичними рухами та мазочками різного розміру. Між мазочками де-не-де залишайте просвіти неба.
І не сумуйте, якщо форма вашої крони дерева відрізняється від моєї. Так навіть цікавіше. Ось сюди додайте темнішого охрового кольору на листя, але нерівномірно, місцями більше внизу, адже прописуємо тіні. Тут я вже перейшла до коричневих відтінків на листі, щоб іще більше увиразнити тіні. На цьому етапі я бачу, що мені потрібно домалювати протилежний берег з лісом. А внизу між берегом і водою додаю фіолетових тіней по всій протяжності берега. Плесо озера підсохло. Тонким пензликом та коричневим кольором промалюйте очерет. З додаванням тіней можна темно-коричневим або фіолетовим кольором. Оживіть малюнок, додавши птахів у небі. Хвильки малюємо горизонтальними мазочками. Ті, що ближче до нас, більші, ті, що далеко чи ближче до горизонту, менші. І за кольором теж різні, є прозорі та більш темніші. Папір там, де намальоване небо та вода, просох. Тож саме час домалювати жовті крапки, листя, що розносить осінній вітер. Я іще додаю тіней на жовту крону. І зараз на тонкий пензлик наберіть гарно коричневої темної фарби, адже малюємо стовбури дерев. Ось так тонкими лініями малюйте розгалуження гілок. Не забувайте, що стовбур товстіший донизу. Ще підмальовую нижній край берега, роблю тіні чіткішими. Ось тут під листям додаю ще синіх фарб,
адже тіні мають різні відтінки. І під деревами теж додаю опале листя жовтими крапками. Наш осінній пейзаж готовий. Ви можете додати більше деталей, експериментувати з кольорами або залишити так, як є. Поділіться в коментарях своїми враженнями від роботи. Підпишіться на канал, щоб не втратити нові відео. А на сьогодні все. До зустрічі!